Оле Додош, слава Україні! Сьогодні ми з вами розглянемо іспанський алфавіт. Раніше потрібно записати було цей урок, але я чомусь цього не зробила. Тому записую його зараз. Ми розглянемо, як правильно вимовляються букви в іспанській мові, як вони називаються взагалі, для того, щоб коли вас питають, наприклад, просять назвати по буквах ваше ім'я чи прізвище, щоб ви вміли це зробити, от коли в якихось важливих місцях, там ви документи їдете заповнювати, чи будь-де вас можуть попросити це зробити, мене просять дуже часто. Нам потрібно знати, як правильно називаються ці букви, щоб не помилитись. Потім розберемо деякі нюанси, бо є букви, які читаються трішки по-іншому в різних випадках. Отже, поїхали! Ну, а почнемо ми, звичайно ж, з букви А. А вона як А в усіх мовах практично. І приклад вам буде такий як Альма. Альма. Альма з іспанської прикладається як душа. Переходимо до наступної букви. Буквочка Б. Б. Звичайно, в принципі, як і наша. Б. Я взяла такий приклад як Барба. Барба. Це борода. Так? Барба. Добре, наступна буква називається Фе. Фе. І є в нас тут кілька нюансів. Прикладом може бути слово коче. Коче. Так, бачите, в цьому випадку звук, перша буквочка ця Фе, вона читається як К. Коче. Але іншим прикладом може стати слово сентімо. Сентімо. Що означає цент. Сентімо. Тут вона читається як Ф, міжзубний звук Ф. В Іспанії такий варіант, в Латинській Америці люди вимовляють його як звичайно С. Тобто сентімо, сентімо. Якщо ви розмовляєте англійською, ви знайомі з цим звуком, тому що це як наш TH, так? Ф. От, сентімо означає цент, а коче означає машина. Яка тут різниця між, тобто коли знати, коли це К, коли це С? Якщо після С букви стоїть О, А, У голосні, або будь-яка приголосна, вона буде читатися як К. Ко, ка, ку. Якщо ж після неї стоїть Е або І, будемо читати ці букви сполучені як Фе, Фі. Добре? Є. Поїхали далі. Далі буквочка Д. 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 Наприклад, дедо. Дедо. Дедо – це палець. Дедо. В принципі, вона трішки, вона не така, як в нас дедо. Так? Це б ми сказали українською. Дедо, ми кажемо іспанською. Трошки треба розслабити просто свій рот. Дедо. Окей. Наступна буква – Е. Е. Це не І, як в англійській, не Є, а Е. Приклад – елефанти. Елефанти. Або ім'я, наприклад, Елена. Елена. Наступна буквочка в нас Ефе. Ефе. Називається Ефе. Читається як Ф, звичайний звук. Наприклад, слово фрасе. Фрасе означає речення. Фрасе. Наступна буквочка Хе. Тут вона теж у нас трішки особлива. Дивіться, вона може читатися як звук Г. В таких словах, як, наприклад, гаїна, гаїна, що означає курка, гаїна, так, га. Далі, в таких словах, як герра, герра, але ми будемо записувати хе-у-е, герра, що означає війна. І в такому слові, як гісанте, ми будемо писати хе-у-і, три буквочки. І буде читатися, типу, дві будуть тільки з них читатися. Гісанте. Гісанте означає горошинка, це зелена горошина. Гісанте. Але в нас може вона читатися також як звук х. І зверніть увагу, коли. Якщо після хе стоїть буквочка е або і, без у посередині, просто х, е або х, і. Це буде читатися як хе або хі. В таких словах як генеросо, генеросо, або в слові гімнасіо, гімнасіо, що означає тренажерний зал. А генеросо означає щедрий. Так, тобто, якщо після неї стоїть зразу і або зразу е,
без букви «у» посередині, то буде читатися вона як звук, як звуки «хе», «хі». Отже, якщо після «хе» стоїть «а», «о» або «у», тобто утворюється такі букви сполучення як «га», «го», «гу», то вона читається як звук «г», так? «Га», «го», «гу». Далі, якщо після «хе» стоїть буква «у», і після, тобто в нас виходить «хе», «у», і далі стоїть, наприклад, «а» або «о» третьою, так? «Хе», «у», «а» або «хе», «у», «о». Тоді в нас виходить таке буквосполучення, як «гуа» або «гуо». Наприклад, слово «гуапо», «гуапо» – красунчик, або «гуапа» – красуня, «гуапо», «гуапа». Добре. Тобто, якщо в нас є «хе», «у», «а» або «хе», «у», «о», то всі ці три букви будуть в нас вимовлятися. Але важливий нюанс. Якщо в нас стоїть «хе», «у», «і» або «хе», «у», «е», то буква «у» в такому випадку не вимовляється. Вона буде слугувати в нас для того в цьому слові, в цьому буквосполученні, щоб зробити букву «хе» твердою, тобто щоб було, вимовлялося тоді «гі» або «ге». Так? Тому що якщо цієї букви «у» немає між буквою «хе» і «е» або «хе» і «і», то буде читатися просто як «хе», «хі». Добре, переходимо далі. Далі в нас буква «аче». Ця буква в нас дуже особлива, вона бідна, навіть в своїй назві не вимовляється. «Аче». Так? Ми не кажемо «хаче», ми кажемо «аче». Який приклад може бути? Приклад може бути такий як «ора». «Ора». Тут він теж не вимовляється. «Ора» означає «година». «Ора». Далі в нас йде буква «і». Така, як і наша українська «і». Абсолютно. Наприклад, в слові «інтересанте». «Інтересанте» означає «цікавий». «Інтересанте». Далі будьте уважні. У нас йде буква «хота». «Хота» вона називається. І завжди в іспанській, в будь-якому місці, де б вона б не стояла в слові, вона вимовляється як звук «х». Наприклад, слово «хуего». «Хуего». «Хуего» означає «гра». «Хуего». Буква «хота». Наступна буква «ка». «Ка». Вона може стояти, наприклад, в слові «кіло». «Кіло». «Кілограм». Так? «Кіло». Насправді, її в таких звичайних іспанських словах немає, але може вживатися, наприклад, в іспанських іменах. Переходимо до букви «еле». «Еле». «Еле», як звичайна «л», так, вона буде, наприклад, в слові «люс». «Люс», що означає «світло». «Люс». Але, зверніть увагу, якщо в нас стоїть дві «л» підряд, зразу «л-л», так, «л-л», вона буде читатися, це буквосполучення буде читатися як «й». «Й». Наприклад, в слові «кає». «Кає», що означає «вулиця». «Кає». Так, там було «люс», а тут «кає». Добре. Або в слові такому, як «ямарше». «Ямарше» називатися, коли кажете «ме ямо Юлія». «Мене звати Юлія». «Ме ямо». Так, не «ме ламо». Не «ме лямо», а «ме ямо». «Ме ямо». Добре. Ідемо далі. Наступна у нас буквочка «еме». «Еме». І таке слово, як «меркадо». «Меркадо». «Ринок». «Меркадо». «Базар», «ринок». Так? А «супермеркадо» – це наш супермаркет. «Супермеркадо». «Меркадо». Наступна буквочка «ене». «Ене». І приклад в слові «нада». «Нада». Що означає «нічого». «Нада». Наступна буква, оце вже чисто іспанська, це «енні». «Енні». Вона м'ягенька, ніби в нас там стоїть, як в українській ми записуємо «ну», «є», так? «Нє». «Енні» називається сама буквочка. І ми використаємо такий приклад, як «Еспанія». «Еспанія». «Іспанія». Так? Не «Еспанія», не «Еспана», а «Еспанія». М'яко. Наступна буква – «о». Звичайно, «о», як скрізь,
Наприклад, слово ординатор. Ординатор. Ординатор означає комп'ютер. Ординатор. Наступна буквочка П. П. Слово, приклад, пато. Пато. Пато означає качка. Я зразу згадала з наших українських бойових качок і гусей з біолабораторії, так? Пато. Звичайна П. Добре, наступна буква Q. Q. Приклади. І зверніть увагу на те, як вона записується в словах. Після Q завжди при письмі буде йти буквочка У і далі наступна голосна. Наприклад, Е або І. Тобто ми будемо писати Q, U, E або Q, U, I. Три букви підряд. Q і далі дві голосних. Наприклад, слова такі як кешо, кешо, як бачите, ми записуємо кууесо, що означає сир, або таке слово як кінсе, кінсе, ми пишемо кууінсе, що означає 15, кінсе. Наступна буква буде ерре, ерре. І тут теж є свій нюанс. В принципі, все просто, так, все дуже схоже і на наші, так як українські вимовляються звуки, але є, кожна буква практично має якийсь свій момент. Отже, R. Запам'ятайте, якщо R одненька стоїть на початку слова, або якщо всередині слова є дві букви R підряд, і дві букви R підряд, то тоді вона вимовляється сильніше. Наприклад, слово, яке в мене тут є приклад, наприклад, слова такі як ропа, ропа, чуєте сильний звук, так? Ропа. Або коли всередині дві R стоїть, то буде слово, наприклад, марон. Марон. Ропа означає одяг, марон означає коричневий. Марон. Але якщо ця буква стоїть всередині слова одненька, або всередині, або в кінці слова, так, одна тільки буква R, то тоді вона буде вимовлятися дуже легенько, таким легко, ледь торкаємося до піднебіння язиком. Наприклад, слово в мене є тут «лоро», «лоро». Як чуєте, в мене така взагалі ледь-ледь «р». «Лоро», «лоро». «Лоро» означає... що це означає? Боже, забула. Папуга. «Лоро», «лоро», «папуга». Переходимо до наступної букви. І це в нас буде буква «еше», «еше». «Еше», як чуєте, в нас таким шепелявся, що вимовляється в іспанській мові. Це, в принципі, як звичайна «с» наша, так? Тільки вона чуть... Ну, тобто, ми в українській кажемо «с», а тут вона «с», «с», така чуть з присвистом ніби. «С», ніби ви чуть шепелявите. І приклад буде слово «сомбра», «сомбра». «Сомбра» — це тінь. До речі, по цьому звуку такий цікавий факт. В Іспанії дуже часто чітко видно, звідки людина. Якщо це, наприклад, українець, то часто наші вимовляють так цей звук. І я чула по собі. На початку завжди дуже я довгий час так вимовляла, як «с». Наприклад, «сомбра», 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 я казала. А треба казати «сомбра», «сомбра», м'якше так, шепелявимо, коротше, трохи. Добре, наступне слово, ой, наступна буква – це Т. Т. Наприклад, слово «тая». «Тая». «Тая» означає розмір. «Тая». Або дуже схоже на «тая», тільки «тоая». «Тоая». «Тоая» означає рушник. Може комусь пригодити це слово, до речі. «Тоая». Наступна буква «у». «У». Це не «ю», як англійська, а просто «у». Наприклад, слово «уба». «Уба». Що означає виноградинка? Уба. Вале. Наступна буква – це убе. Дуже схоже, так, до попереднього прикладу мого. Убе. Убе – це така ж, як в англійській мові ві. Убе. Часто в людей виникають питання на рахунок вимови правильно цієї букви. Я розказую. Вона вимовляється між звуком б і між звуком в, але вона вимовляється з дуже розслабленими губами. Тобто «уба», «уба». Ми не кажемо «уба» або «ува». От, ми маємо розслабити свій рот, свої губи і сказати «уба» або «біно», або «Валенсія», «Валенсія». Тобто
ви її вимовляєте так, що ви практично не торкаєтеся навіть губами, так, одна до одної. Уба, віно. Окей. Наступна. Віно, мав бути приклад. Щось я не знаю, що я сказала, тільки що. Наступна буква називається «убе добле». Вона теж в іспанських, в словах іспанського походження не вживається, але вживається для, наприклад, запису імен там, чи інших слів якогось іншомовного походження. Наприклад, от є приклад такий, як «Вальтер». «Вальтер», так, ім'я «Волта», як вони говорять «Вальтер». Я чула деякі навіть такі, наприклад, люди, які там на півдні Іспанії, вони взагалі цю «в» вимовляють через горло, тобто у них виходить як «Вальтер», «Вальтер». Або WhatsApp, так, програма, месенджер, вони кажуть, ладно, це просто дуже смішно звучить, вони кажуть не WhatsApp, а WhatsApp, WhatsApp. Я не можу. Окей, далі. Наступна буква – це «екіс». «Екіс» називається «екіс», і звук в неї буде «кс». Наприклад, в слові, в імені «Алекс». «Алекс». «Кс». Добре, далі. Наступна буква називається, взагалі, коли я вчилася, і скрізь її в народі називають «ігрієга», але в нових книжках я бачу, що її називають як «є». «Є». Тут є два моменти. Коли вона стоїть просто в слові одна сама по собі, як сполучник, вона буде читатися як «і». І буде означати те саме, що наш сполучник український «і». Так? Наприклад, там «гатос» і «перрос». «Коти» і «собаки». «І». Але якщо вона стоїть в якомусь слові і після неї стоїть голосна буква, то вона буде читатися як «й», звук «й». Наприклад, в такому слові як «яте», «яте», «яте» означає «яхта», «яте», так, там просто «і», а от тут буде «яте», якщо після неї є голосна. І остання буква – це «фета», «фета». В англійській мові це буква «z», так, тому люди, які вчать іспанську, починають, вони часто трошки, ну, плутають ці букви, і вони кажуть, там, читають її як «з» звук. Але вам варто запам'ятати, що в іспанській мові звуку «з» не існує. В них є «с» або «ф». «З» нема. Тому ця буква буде читатися дуже м'яко, і її вимова не залежить від того, де саме в слові вона стоїть. Чи вона стоїть на початку, чи всередині, чи в кінці, вона завжди буде читатися як міжзубний, м'який такий звук «ф». «Ф». Наприклад, в мене є такі слова тут, як «зона», «зона», що дуже яскраво видно приклад, у нас українській це «зона», а в них це «зона», «зона», м'яко. Або хороше ще слово для того, щоб вам потренувати, це буде назва іспанського міста, яке називається «Сарагоса», «Сарагоса». На початку, коли ви зараз почнете вимовляти в голос ці слова, вони будуть звучати вам трохи дивно, так? Ніби це не ви говорите, або ніби проблеми якісь з мовним апаратом. Насправді, ну, коли ви трішки звикнете, це якби буде абсолютно нормально, ви вже на це не будете звертати увагу. Спочатку я думала, боже, що я постійно маю висовувати той язик по пару разів в слові, це якось звучить, як будто я якась, ну, не знаю, щось не те. Але це нормально. От, «Сарагоса» на початку і передостання буква, буквочки «сета». Або ще є таке слово, як «сервеса», «сервеса». Тут ви взагалі можете потренувати три. Так, тобто «се», оця буква «се». На початку далі «убе» всередині, «серве». І далі буде «сета» в кінці. «Са», «сервеса», «сервеса». Що означає «пиво», «сервеса». «Сарагоса», «сервеса». Можете собі проговорювати і потренувати ці букви і звуки. Добре, все тоді. Дякую вам за увагу. Я надіюсь, вам цей урок був корисним. Ще раз слава Україні! Ми переможемо, тримаємося. Все буде добре. До наступного відео.